Вітаю, програма «Час дітям». Я Оксана Гнатишин. Відкрита для світу, закрита для нас. Це про мерію, яку, як тепер виглядає, будуть відтепер охороняти озброєні люди. І з цього, як прецеденту, розпочнемо нашу розмову у студії і розвиватимемо її, напевно, у глобальнішому ключі. Грибовицька трагедія, історія, чого в ній більше, політики чи безгосподарності. Маємо гостей у студії, які, я думаю, трішки для глядачів роз'яснення. Глядачі отримують від вас роз'яснення, тому що зараз такий трішки дисонанс. Львів європейський, красивий, наш мер відкритий. І тут маємо такі неординарні події. Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю, Любомир, в нашій студії. Також Ірина Сех, голова комітету екології, член комісії екології у Львівській обласній раді. З чого розпочнемо? Давайте, як я анонсувала, вітаю. Як ви можете прокоментувати останню версію Андрія Садового про те, що для нього стало великою несподіванкою поява нацгвардійців, ну, фактично минулого тижня у мерії? Ну, знаєте, на жаль, але ми змушені констатувати, що, ну, тобто, брехня, якою Садовий пробує покрити іншу брехню, а цю брехню іншою брехнею, вона вже завела до того, що цей такий вал брехні починає потрошечки з'їдати самого Садового. Тобто, знаєте, я собі пригадую, у 2010 році, коли ми отримали найбільшу фракцію, першим рішенням, яке ми прийняли тоді, це ми відкрили двері Львівської міської ради. Тому що ми вважали, що чого ховатися від людей. Якщо ти робиш щось неправильно, люди мають право прийти і сказати. То, що відбулося в четвер, коли Садовий випросив в Авакова більше, ніж 500 нацгвардійців, які зі зброєю війшли в стіни міської ради, які нагнали туди важкої техніки, більше 10 машин, поставили турнікети, і тільки на таких умовах Садовий сказав, що прийде на сесію. В страху є дуже великі очі. І він же просто з переляку починає робити от таку дурницю за дурницею. Бачите, я перепрошую, але в нас часу мало, ще дуже багато запитань. Ну, виглядало це дурницею тиждень тому, але маємо зараз таку ситуацію, що виглядає так, що і далі озброєні люди будуть охороняти мерію. Розумієте, більше того, я вам скажу, Садовий чомусь звинуватив, що це організувала «Свобода» йому, оці пікети. Тобто, я вам офіційно заявляю, що «Свобода» не проводила тоді жодної акції. Офіційну позицію «Свободи» висловили депутати від фракції «Свобода» в Львівській міській раді. Але це, в якій формі це все відбувалося, ну, це насправді Львів такого не бачив. Останні, коли в міську раду охороняли озброєні люди, це був, як я не помиляюся, 1989 рік. Це комуністи так трималися за крісла. Це саме повторив зараз пан Садовий. Більше того, він ще й збрехав, сказав, що це Порошенко йому прислав тих нацгвардійців, що він сам був дуже здивований. Але ж, напевно, він не знав, що зберігаються то листи. І є офіційний лист, де він просить надати йому цих нацгвардійців для охорони. Більше того, він вимагає і говорить, що міська скарбничка за це заплатить. Тобто він анонсує, що він ще буде за це платити гроші. Тобто оцей позор, насправді, який відбувся, в зв'язку з тим, що, на жаль, Садовий вже, ну, настільки почав боятися людей, що він вже не знає, якою стіною себе відгородити. І цей позор може продовжуватись. З вашого дозволу я покажу сюжет, якою є зараз ситуація у мерії. Ці колапси продовжуються. І ми повертаємося до нашої студії, продовжуємо розмову. Вони навчені працювати і оперативно реагувати на нестандартні ситуації. Так звучить офіційна версія того, навіщо посадовці залучають для охорони порядку в міській раді нацгвардійців. В першу чергу міську раду Національна гвардія охороняти не буде. Тобто у нас будуть знаходитись 4 представники Національної гвардії для забезпечення громадського порядку, в тому числі і охорони. Тобто ми не можемо
сказати про те, що в міській раді будуть перебувати там певна кількість працівників постійно і будуть створювати якісь незручності чи працівникам, чи відвідувачам міської ради. Кардинально інша точка зору у громадських активістів. Ті переконані, мер зі своєю командою натворили чимало справ. Тож тепер ховаються від людей. Аби цього не допустити, навіть мають намір оскаржити рішення виконавчого комітету у суді. Все чекаю, що Андрій Іванович від того переліку, який він дістав останніми днями, що він це все обнесе колючим дротом, підмінує підходи, дасть Шевцеву парабелум і заживе ще нормальним життям в своєму маленькому великому кабінеті. Нацгвардія має право оглядати органи державної влади, а це є орган місцевого самоврядування. Я можливо, що ми будемо подавати до суду. У міській раді тим часом заявляють, що для звичайних відвідувачів ратуші та туристів із залученням нацгвардійців нічого не зміниться. Незалежні ж експерти оптимізму чиновників не поділяють, бо рішення виконавчого комітету – це далеко не остання інстанція, та й не перша. Безумовно, будь-які рішення, які стосуються Національної гвардії, будуть прийматися не виконавчими комітетами, не міською радою, а тими посадовими особами, які відповідно до закону України про Національну гвардію мають право здійснювати якісь адміністративні повноваження. Як показує скандал тижневої давності, нацгвардійці у стінах ратуші до добра не призводять, бо заворушення відшуміли, а осад після них залишився негативний. Олег Галь, Іван Мазуренко, НТА Новини. Пані Ірино, насправді дуже важка екологічна катастрофа може спіткати Львів, але чомусь дуже багато політиків в цьому крутиться. Чи це нормально і до чого це може привести? Дякую за запитання. Коли я стала членом комісії екології 6-го скликання Львівської обласної ради, а загалом і 7-го скликання головою комісії екології, ми почали дуже серйозно і активно піднімати питання надзвичайної екологічної ситуації на Львівському міському сміттєзвалищі, оскільки це не тільки проблема Львівської області. Я, екологи, експерти, це вважають однією з найбільших екологічних проблем, крім Стеблика, це є Грибовське сміттєзвалище. Це є однією з найбільшої екологічних проблем і, скажімо, одне з найбільших сміттєзвалищ Європи, тому що ми, як ніхто, є наближені до Європи географічно. Чим це сміттєзвалище було небезпечне? Воно було небезпечне тим, що воно завершило термін своєї експлуатації. Тоді ми почали звертатися до міського голови Садового, оскільки це сміттєзвалище міста, це земельна ділянка міста, забезпечує обслуговування цього сміттєзвалища комунальне підприємство міста. І тільки, власне, виконавча влада міста може і має повноваження навести там лад. І тому ми, як депутати, власне, представницького органу обласної ради зверталися про і били в дзвони, що негайно потрібно наводити лад. Яку ви реакцію відповіді отримали? Яку ми отримали реакцію відповідь? Ось, скажімо, 2009 рік. Міський голова Андрій Садовий відповідає, що виявляється, все в порядку. Львівською міською радою визначено територію, прилеглу до ТЕЦ-2, площею 120 гектарів, на яку видано державний акт Львівській міській раді, як на придатну для розвитку енергозберігаючих та екологічно безпечних технологій, в тому числі для вирішення проблем переробки та утилізації твердих побутових відходів. Все в порядку. Наступне, каже Андрій Садовий, що в рамках цієї роботи проведена зустріч з компаніями Італії, Німеччини, Австрії, головою УДА, комітетом підприємства Італії відвідали. Це 2009 рік. Мовляв, 2009 рік. Мовляв, що ви робите політику? Все в порядку, земельна ділянка є, акт на землю є, ми тільки дискутуємо, хто краще це зробить. І вже, знаєте, свою безгосподарність прикривали виконавчі структури міської ради, зокрема Андрій Садовий, ну десь сказав, що все в порядку, тихо, нічого не шуміть, все добре. Знову ж таки, люди піднімають, що є небезпека, 2010 рік, акт обстеження території, виїжджають депутати з сільських рад, виїжджають голови, виїжджають науковці, експерти і кажуть, що виникла чергова аварія, витік інфільтратів, біда, складають акт, підписуються підписи. Відповідь
все в порядку. Все в порядку. Відповідає заступник, так, відповідає заступник виконавчий комітет Львівської міської ради. Все добре. Нам часу ефірного не вистачить. Давайте І ось таких актів в мене тільки зараз. Тут є пачка. І сьогодні я читаю інтерв'ю в «Українській правді» міського голови, мовляв, що не звертали органи державної влади увагу на незадовільну роботу підприємства, яке обслуговувало сміттєзвалище. Як це говорити? Ось це папка, що не звертали увагу. Але це не тільки що органи державної, контролюючої, екологічні інспекції давали приписи про порушення всіх можливих норм. Але Андрій Іванович Садовий мав серйозне прикриття. Він мав правоохоронні органи, тоді на той час вже Януковича, прокуратуру, яку я вже маю знову ж таки відповідь, не бачила підстав. Прокуратура казала, що вона не має, прокуратура Януковича не бачила підстав порушення усіх норм, які тільки можуть діяльності цього підприємства. В результаті ми на сьогодні маємо трагедію не тільки Львівської області, ми маємо трагедію не тільки Грибовичів, не тільки Малихова і прилеглої території. Це є серйозна екологічна небезпека. І місто Львів страждає, і страждають, власне, і страждають... Спробуємо ще коротко зараз підсумувати, що сусіди. Тому що ми можемо подивитися зараз на стан річки Полтва, яка є притокою Західного Бугу. І про це потрібно говорити дуже голосно. Ми зверталися до державної екологічної експертизи і говорили про це міському голові. Він свою безгосподарність тоді прикривав політикою. Він сьогодні свою безгосподарність, на жаль, знову політизує. Що знову ж йому ніхто не допомагає, знову ніхто його не дає йому працювати. Зокрема, свобода знову заважає. Насправді, ви знаєте, в Садового якась фобія свободи і бачення всюди свободівців. Він же скоро в львівських туристах буде бачити свободівців. Тобто ці голослівні заяви, які просто вже лунають кожного дня, чим раз тим брехливіші, змусили нас звернутися до суду. Оскільки він же договорився до того, що свобода блокує вивіз сміття зі Львова. Тобто от люди, які вчора вийшли в Добрянах Миколаївського району, це так само свободівці. Люди, які прийшли під міську раду, виявляється, це теж свободівці. Люди, які незадоволені тим, що десь пробують таємно їм зробити сміттєзвалище, не обговоривши з ним, це так само свободівці. Більше того, оці трюки, які він витворяє, от що він сьогодні витворив? От сьогодні вони, от чим будемо скривати і завертати в папірці? Давайте скажемо так, як є. В кулуарах міської ради чітко є інформація. Домовилися з опозиційним блоком, і вже опозиційний блок, оці регіонали, недобиті, висловлюють недовіру Садовому. Кажуть, що його треба відправити в відставку, тим самим підігруючи Садовому, мовляв, всі, хто тепер проти Садового, це будуть регіонали. Це обурило дуже багатьох депутатів. Ви знаєте, там навіть бійка була. Тому що такі трюки витворяти, львів'яни насправді є розумні люди. І вони можуть розібрати оту фальш, яка зараз відбувається. А тепер повертаючись до теми Грибовицького сміттєзвалища. В мене є рішення міської і обласної ради протягом 5 років останніх. Їх є 8 штук. Ми про це говорили, ми приймали відповідні ухвали, ми визнавали роботу Садового незадовільною, роботу виконавчих органів незадовільною, ми били всі дзвони, ми навіть Садового на Грибовичі притягнули і провели на Грибовичах 2000... Це коли ви ще були в мерії, так, депутати? Так, це 2013 року, ми навіть там провели виїзне засідання ради, де тоді Садовий співав таку саму пісню, як зараз. Інвестори є, все в порядку, я даю слово, що все буде гаразд. Ми працюємо, люди, заспокійтеся, все добре. Більше того, розумієте, коли ми в набат били протягом останніх 5 років і говорили про те, що та біда станеться, нас не чули.
Пане Любомир, остаточний підпис, якщо можна, я договорю. Бо мовляв, знаєте, от люди зараз собі дивляться і думаєте, ті перекидають на тих, ті перекидають на тих, а в кінцевому результаті страждають прості, звичайні люди. Глобально воно, можливо, десь так є. Але підпис під закриттям Грибовицького сміттєзвалища ставить Андрій Іванович Садовий. Договір з інвестором підпис ставить Андрій Іванович Садовий. І скільки би ми не приймали відповідних ухвал оця попередня каденція, і якщо би навіть прийняла оця, хоча вона є повністю ручна Садового, без міського голови, як голови виконавчих органів Львівської міської ради, нічого не відбувається. Що він робив? Він протягом, от зараз говорить дуже багато, мовляв, а як вирішити оцю проблему Грибовицького сміттєзвалища? Послухайте, це знаємо ми, і це й знає Садовий. Це дуже легко зробити. Це залучається інвестор, який вкладає сюди свої кошти і будує відповідний завод. Так робить весь світ. Але тут є один дуже важливий нюанс, який постійно розфокусовує увагу. Мовляв, рекультивація є неприбутковою. Та, звісно, що рекультивація Грибовицького сміттєзвалища є неприбутковою. Але проблема сміття не складається стільки з рекультивації. Це є надприбутки від вивезення сміття, це є надприбутки від сортування сміття, і це є третя складова. Це є неприбуткова рекультивація. Коли приходив інвестор і просив, дайте мені, будь ласка, можливість займатися оцим, у нас є досвід, міжнародні компанії з 14 країн світу. Він їх всіх ставив їм такі умови за закритими дверима, що вони з такими круглими очима виходили з міської ради і більше не поверталися. Тобто всі роки він знімав тільки вершки, заробляючи надприбутки, вивозячи сміття, і там відбуваються оці сортування. Ми знаємо, оця сміттєва мафія, яка ним постійно кришувалася. Оці вершки він знімав, а проблема накопичувалась. І останній момент. Чому так важко було погасити це сміття? Тому що не проводилась дегазифікація. Першим рішенням Садового в 2007 році, він шостому став мером, в 2007 році він вигнав компанію «Гавса», яка займалася дегазацією самого Грибовицького сміттєзвалища. Там є пустоти, які утворюють газ. Цей газ можна видобувати і заробляти на тому кошти. Він хотів туди запхати свою фірму. Цю вигнав, з новими, відповідно, за відкати не домовилися. От через то воно так дуже довго горіло. Пані Ірино, маємо ще буквально хвилину. Від вас меседж, чим це все завершиться і чи зможе Львів все-таки вилізти з цієї сміттєвої ями? На сьогодні є дуже гостра критична ситуація, тому що так званий звалищний газ, він продовжує виділятися. Пожежі не будуть зникати. Ми маємо величезний біореактор площею близько 40 гектарів біля міста Львова, що загрожує життю, що загрожує здоров'ю мешканців Львова і прилеглих територій. Наступне. Ми сьогодні будемо мати близько 20 сміттєзвалищ, отаких грибовицьких, на території Львівської області. Тому що по ночах сьогодні на непристосовані сміттєзвалища завозиться сміття. Ці сміттєзвалища, вони не мають відповідної техніки, вони не мають відповідних об'ємів, аби це сміття обробити. На сьогодні, на жаль, міська влада Львова, особі міського голови, займається, ще раз кажу, політикою, а не господаркою. Хоче використовувати свою безгосподарність для того, щоб протиставляти себе знову ж якимось різним силам і з цього заробляти якісь політичні дивіденди. Потрібно рятувати терміново. Ситуація є дуже гострою. Якщо цей реактор залишиться у такому стані, я не бачу сьогодні бажання, на жаль, ні міської влади Андрія Садового, ні державної влади сприяти, вирішувати цю надзвичайну екологічну ситуацію. Дякую за можливість завітати до нашої студії, за ваші роз'яснення глядачам. Дуже хочеться, щоб ми тут обговорювали перспективи розвитку Львова, а не як його рятувати в такій важкій ситуації. Я переконаний, що все ж таки здоровий глузд переможе, якщо не Садовий, а я в тому сумніваюся, що людина, яка 10 років
пробує аферами займатися. Я все ж таки переконаний, що проблема буде вирішена. І ми всі максимум до вирішення цієї але, проблеми маємо долучитися. Але, на жаль, доведеться ще неодноразово тут зустрітися, а ще більше там працювати все-таки. Дуже дякую за участь у нашій програмі. Я нагадаю, час діяти. Ми з вами бачимося щодня на телеканалі НТА. Я Оксана Гнатишин. До зустрічі. Дякую.